Дани нас за власний дах. Українці мають сплачувати податок за надлишкові метри житла. Йдеться про квартири площею понад 60 квадратних метрів та будинки більші за 120 квадратів. Експерти кажуть, в оподаткуванні зайвих квадратних метрів є чимало нюансів. Через цей податок навіть може здорожчати житло. Подробиці у нашої Лади Донець. Що хрущовка, що новобудова – байдуже. Якщо площа житла перевищує 60 або 120 квадратів, доведеться платити податок. Ця квартира у середмісті Дніпра виставлена на продаж і коштує 3 мільйони гривень. Тим, хто її придбає, щорічно доведеться платити кілька тисяч гривень податку. Загальний метраж тут 120 метрів. І в нас зайвих 60 метрів. І тому за цю квартиру треба сплачувати податок біля 5 тисяч гривень на рік. А ця квартира на лівому березі у новобудові. За надлишкові квадрати власникам доведеться сплатити. Вийде майже 2 тисячі. В цій квартирі 85 метрів. І тут має бути податок на нерухомість, тому що зайвих 25 метрів. Обидві квартири автоматично потрапляють до житла з надлишковими квадратними метрами. Це фізичні особи, юридичні особи, а також нерезиденти. Площа житла у власності, яких перевищує для квартир 60 квадратних метрів, для будинків 120 квадратних метрів і для смішаного типу нерухомості 180 квадратних метрів. За правилами, власники такого житла мають отримати квитанцію від податкової. Якщо її немає, то звернутися до податкового органу за місцем реєстрації, щоб уникнути штрафів. Але на практиці, каже експерт з нерухомості Сергій Логутенко, не все так просто. Більшість житла внесена у архіви місцевих БТІ, а дані почали оцифровувати лише з 2014 року. В реєстрі інформації про цю нерухомість немає. І тому податок люди не сплачують. Система не дивиться на конкретні питання, які пов'язані з володінням нерухомості. Вона не дивиться на те, яка якість нерухомості. Вона не дивиться на те, що це різні міста України. Вона не дивиться, хто співвласники. Щоб розрахувати розмір податку, надлишкову площу множить на ставку податку. Щоб визначити ставку податку, треба мінімальну зарплату помножити на індивідуальний коефіцієнт. У кожного міста він свій і встановлюють його місцеві органи влади. У Дніпрі це 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на... Беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, бо ми зараз нараховуємо податок за 2020 рік. Мінімальна заробітна плата в нас складала 4,723. Помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. За прогнозами експертів, через податок на нерухомість ціни на житло зростуть. Здорожчання очікується і на первинному, і на вторинному ринках. На даний момент ціни ростуть на стройку, новострою, там на матеріали, на железо, на бетон, то ще плюс от, в зв'язку з цим законом вони теж виросли. І 30-40% – це вполне мінімальний рост, який може пройти. Податок не поширюватиметься на ДИТ, будинки та навчальні заклади, нерухомість, яка належить багатодітним або прийомним сім'ям, нерухомість, непридатну для життя, державні або комунальні заклади для оздоровлення дітей, а також об'єкти нерухомості, які у власності релігійних організацій. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».